Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. У Ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Йоанн. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світлом, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я його, які не з крови, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшли через Ісуса Христа». Сьогоднішнє Євангеліє розпочинає святкування Воскресіння Христового і запрошує нас ще раз з вдячністю до Господа, до Його діла спасіння, прийняти благодать Його присутності між нами. Як ми чуємо сьогодні в Євангелії, Слово стало тілом і оселилося, розбило свій намет посеред нас. Стало для нас світлом, стало для нас пізнанням або шляхом мудрості. Тому християн у Єрусалимі називали тим, хто йдуть іншим шляхом, іншим путем, який вказав Христос. В сьогоднішньому пролозі до Євангелія від Йоанна ми чуємо цей гімн про Слово, Логос, Боже Слово, єдинородного Сина, який прийшов об'явити Отця, але також допомогти нам розпізнати наше власне покликання і нашу гідність. Господи Ісусе, допоможи нам Твоєю благодаттю і Твоїм світлом радіти, що ми є дітьми Божими, радіти ласкою, яку Ти нам виблагав Твоїм життям. Прийди, Господи, і Твоєю присутністю роз'ясни темряву нашого життя. Дай нам і влий нам нову надію в наше серце. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.